Тому що в суботу соцмережами почала активно розповсюджуватися заява Українського гуманітарного інституту про те, що 13 вересня їхній 19-річний студент Володимир Сало помер рівно через 6 годин після вакцинації. Як це відбувалося? О 14:30 він вакцинувався, отримав щеплення. Пізніше в нього піднялася температура приблизно о 18 годині. О 20:15 почалися судоми. І рівно за 6 годин о 20:35 зник пульс і дихання. Попередній діагноз, який встановлено лікарями, це серцево-легенева недостатність, набряк легень та гостра коронарна недостатність. Але остаточна причина буде відома лише через місяць після повного завершення медичних досліджень.